Привіт, друзі. Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Останній місяць український шоу-бізнес сповнений різними скандалами. Так відбулося два масштабних весілля, які обурили мережу. Окрім цього, гучною стала прем'єра спільної пісні гурту «Жадане Собаки та Христина Соловій через зйомки кліпу в церкві. На думку продюсера Ольги Полякової Михайла Ясинського Сергій розумів, до чого можуть призвести зйомки відеороботи в церкві. Виглядає це все як чиста марка. Тингова провокація, принаймні для мене, сказав продюсер. Водночас він вважає, що людина, яка давала згоду знімати кліп у храмі, повинна була дізнатись подробиці про відео, про це зйомок, і вона б мала відповідати за це, а не артисти. Людина, яка працює в церкві, піар-менеджер, команда, як їм не соромно, чому цей шквал негативу не йде на людей, які відповідальні за те, пускати їх знімати в храм чи не пускати, зауважив Ясинський. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Примітно, що одним із місць зйомок кліпу артисти обирали церкву святого Андрія Первозваного, що знаходиться у Львові. Крім того, варто зазначити, що концепція цієї відеороботи була придумана Сергієм Жаданом. Згодом, після публікації відеороботи, отці УГКЦ звернулись до музикантів, щоб ті видалили кліп, оскільки він суперечить цінностям церкви, адже у відео поцілувалися двоє дівчат. Отці просять. Сергія Жадана і Христину Соловій видалити відеороботу з мережі, за словами парафії, у ньому присутні антихристиянські цінності. Дорогі у Христі брати і сестри, хочемо виступити з приводу появи в мережі інтернет, кліпу «Серце» за участю Христини Соловій та Сергія Жадана. Ми вже звернулися до них з проханням про видалення даного кліпу, оскільки він пропагує антихристиянські цінності та порушує суть та сценарій кліпу, про який ми наперед були поінформовані. Щиро всіх. Перепрошуємо, написали на офіційній сторінці. Водночас, співак зауважив, що церква в кліпі постала метафорою певного суспільного переконання і загалом громадської думки. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.